Поїздку до Дніпра ініціював голова громадської ради при Полтавській облдержадміністрації Володимир Голуб. Учасники екскурсії побували на алеї пам'яті загиблих героїв Революції Гідності та бійців антитерористичної операції. Її реконструкцію мають завершити цього місяця. На алеї розмістять 4 великі стели із зображенням найбільш знакових подій, а також ще 17 менших. На них будуть фото та імена героїв, які загинули під час АТО. Передбачена цілодобова охорона. 10 міліціянтів, які охороняють обласну адміністрацію та обласну раду. І в цілодобовому режимі буде охорона і буде підсвітлення. Над розробкою комплексу працювали спільно волонтери, атовці та влада. Створюють алею за спонсорські кошти, без грошей із обласного бюджету. Полтавцям є чому повчитися у дніпрян, каже Володимир Голуб. Адже через постійні дискусії в обласному центрі так і не змогли створити подібного комплексу. Головне те, що залишиться нашим нащадкам у пам'яті про ці героїчні дні оборони нашої батьківщини. Тому що, що б не казали, але наша домівка, наша земля, вона не повинна віддаватися комусь на поталу. Учасники поїздки по тому відвідали музей «Громадянський подвиг Дніпропетровщини в подіях АТО». У приміщенні діорами показали розповідь про те, як розпочалося військове протистояння. Стартував волонтерський рух, відновили військову медицину. Я вражена фільмом, самим музеєм. Це немає слів. Чесно, я плакала, тому що я вражена, я пережила заново. Мені здалося, що я знаходжусь в Донбасі, знаходжусь на війні, там, де загинув мій син, там, де він воював. Поруч розташована вулична композиція «Шляхами Дніпра». В такий маленький термін зробити таку територію, якби відновити те, що відбувалося там. І зараз кожна людина, яка відвідує, мабуть, цей музей, теж вдячна. Якихось 5 годин їзди на автомобілі, ви опинитесь на лінії розмежування, де рвуться снаряди, де хлопці стоять насмерть у тих складних умовах. І велика їм шана, і ми повинні низько схилитися перед ними. І, звичайно, таку експозицію, якийсь музей, треба обов'язково створити в місті Полтаві. Також представники громадських організацій Полтавщини та Дніпропетровщини підписали меморандум про співпрацю. Вона стосуватиметься національно-патріотичного виховання молоді. Ірина Соляник, Полтавські телевізійні новини.